Шановні колеги, 7 кандидатур були, 7 кандидатур шляхом голосування в сесійній залі. Було визначено більшістю голосів внесли в проєкт рішення для членства в Національній комісії від громадськості управління Національної поліції від громадськості кандидатури Головчука Віталія Анатолійовича і Павлюка Сергія Миколайовича. Прошу за основу і в цілому проголосувати за проєкт рішення і за рішення щодо внесення в дане рішення цих двох кандидатур Головчука Віталія і Павлюка Сергія Миколайовича до членів комісії Національної поліції. Прошу голосувати. Прошу підтримати. Шановні колеги, рішення прийнято. Шановні колеги, третє питання порядку денного про комплексну програму створення та розвитку третє питання порядку денного. Ми проголосували з вами про включення депутатського запиту депутата Фурмана Олексія Юрійовича щодо розривання угод про співробітництво Вінницької області з територіально-адміністративними одиницями Російської Федерації. Я хотів би звернути увагу, що Вінницька обласна адміністрація, Вінницька обласна рада підписувала з регіонами Російської Федерації угоди про співпрацю. Я хотів би звернути увагу, що ці угоди підписані, але жодна угода, юрист Алла Михайлівна, я хочу слухати уважно, не була проголосована як рішення обласної ради про затвердження. Тому я хотів би попросити юриста дати нам якби роз'яснення, або ми доручимо звернутися там голові обласної ради це зробити. Шановні громадські, Андрій, я вам скажу від вами, що це повинно бути якраз консолідоване рішення. Тобто я просив би навіть і вище, щоб вони проголосували щось, тому що вони безпрошки виглядали на краю. Ви повинні проголосувати за це рішення. І ви повинні не забувати, що обласна державна адміністрація, по суті, це є виконавчим органом обласної ради. Тому це рішення абсолютно потрібно прийняти. Відповідно до цього обласна державна адміністрація, вона скасує всі ті рішення, які були прийняті попередньо за останні 25 років. Прошу поставити на голосування, а до вас попередньо. Шановні депутати, кримінуйте. Ми на бюджетній комісії, хочу зауважити, розглядали питання онкодиспансеру, де потрібно ми з перевиконання, якщо будуть кошти, направити 1,5 мільйона гривень на стежень урану для апарату випромінювання, але його можна взяти тільки російський, якщо ми зараз, давайте це виключимо окремо питання, бо ми або заблокуємо те питання, або ми не будемо торгувати тим, що на сьогоднішній день, шановні колеги, ставити на голосування. Ставлю на голосування про
прийняття даного закону. Є пропозиція Мазур Юрій Михайлович. Прошу, Юрій Михайлович. Шановні колеги, ви знаєте, що я не дуже мало працювати з Російською Федерацією і з Росією в цілому. Майже 40 років. І я перший, хто проголосує за те, щоб все це розірвати. І всі проголосуємо. Але в мене є одна пропозиція. Оскільки ініціатива це була групи «Спід Свободи», хай вони зайдуть в зал і разом з нами проголосуємо. І Мюнхен зайде в зал, хай проголосують. І хто, хай це питання проголосує, а хто тут? Ні, бачите, пропозиція. Тому що виходить, Не проєкт. Це не Волоколову, ви підтримуєте це діло, але хай прийдуть, щоб всі проголосували. Юрій Михайлович, я попрошу Юрій Михайлович, ваша пропозиція зняти з вас? Відтермінувати, перенести. І не проголосує за це рішення. Ми маємо справу з тим, хто, коли нас треба там було підтримати, вони там нічого, поховалися в кущі, і на сьогоднішній день це аморально. Вибачте, навіть вести дискусію про якісь там пільги, обійдемося, ракети самі роблять. І найдемо рішення. Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію прем'єра Валерія Вікторовича. А давайте голосувати всі разом, хай зайдуть справу. За те, щоб підтримати депутатський запит депутата Фурмана Олексія Юрійовича. Я прошу підтримати за основу і в цілому. Ставлю на голосування. Прошу Давайте покажемо, що ми розуміємо. Розуміємо всі знають, що кіно.
я уважно покрився, хто не зберігає суду. Всі зараз не проголосував за передачення. Я хотів би попросити вас дуже добре розуміти, що ми повинні бути мудрими, чесними, і історія сама розставиться на свої місця. Не помучайте вас! З цієї зали це рішення. Ми повинні бути консолідовані. Тут повинно засвітитися 43 голоси. Я вас хочу попросити. Я хочу вас всіх попросити, присутніх і той, хто знаходиться в цій залі. Ми тобі відкинемо амбіції, претензії. Не будемо говорити про амбіції. В певній мірі є політичні рішення, політичні партії. Кожен думає, як вийти з цієї ситуації. Треба поважати наших колег, депутатів в цій залі, теж тільки вийти. Тому є прохання проголосувати і рухатись далі. Я дуже прошу, прислухайтесь, будь ласка. Разом з головою обласної ради прошу підтримати. Ставлю на голосування про підтримку депутатського запиту депутата Фурмана Олексійовича. Хто за, прошу підтримати. Створення та розвитку геоінформаційної системи управління та містобудівного кадастру Вінницької області. Доповідає Олексій Павлович, присутній в залі.